сімейна радість, щасливі обличчя. Хай щастя у дім ваш піснею лється. Даруйте настрій своїм близьким та друзям. І нехай програма «Наші вітання» допоможе вам зробити найкращий подарунок. Звертайтесь за адресою: місто Тернопіль, вулиця Сагайдачного, 2. Телефон 52 31 40. Партнер святкового настрою. Справжнє. Живе. До живого спілкування. Апетитний партнер — Тернопільський м'ясокомбінат. Відродження легендарного бренду.